Щойно ми приїхали на Іскрискивщину. Це село на сході Сумської області. Звідси до кордону з Росією всього 1-2 кілометри. Сумщина перебувала в окупації з 24 лютого. Обласний центр росіяни не подужали, але окремі міста, наприклад, Тростянець, окупували. На початку квітня Збройні сили вибили росіян звідси. Але близькість кордону таки має значення. Росіяни здатні діставати по області чи не з усього, що мають. Мінометні обстріли та бомбардування з гелікоптерів – сьогодення мешканців прикордонних районів. Під постійним вогнем прямо зараз живе два десятки громад Сумщини. Ми побачили це на власні очі. Розпочалося все з 4 липня, і з 4 липня практично через день або щодня тут були якісь вибухи, приходили міномети, вертольоти. Староста села Олексій Міллер проводить нам екскурсію центром Іскрисківщини. Найбільших руйнувань тут зазнала школа. Саме велика кількість прийшла це 4 числа і оце 24 липня і 27 серпня. Так, сюди оце вже мінами попали, запалили школу повністю. Навпроти була столова, де шкільна також вона зруйнована осколками, побита вся криша. Поряд із сільською школою – будівля, від якої частково залишився лише каркас. Раніше тут жили учні професійно-технічного училища. Директор закладу Юрій Христій показує, що тепер всередині колишнього гуртожитку – тління, яке не можуть погасити з 27 серпня. Росіяни обстріляли гуртожиток училища саме напередодні Дня знань. Був прильот, пряме попадання там у дах був, перекриття було дерев'яне, і воно загорілося. Прильотів було 3 або 4, це позавчора іменно по приміщенню гуртожитка. Були рятувальники, пожежники, гасили, пожежа була просто дуже велика і не в змозі його були поразити. Того дня Юрій Христій з односельчанами нарахували десятки прильотів по селу. Ось оце позавчорашнє. Позавчорашній гуртожиток. Позавчорашній там за гуртожитком. Позавчорашній в корпус, вже, бачите, даху немає. Позавчорашній в корпус. Позавчорашні в школу, теж школи вже немає, вона, побачите, в такому стані, як і гуртожиток. Ну і плюс там і до людей, так, багато прильотів, по-різному там хто считали, 45-40 тих, хто насчитав. Чоловік показує нерозірвані снаряди. З 27 серпня на території училища їх знайшли 3. Приїдуть, заберуть. Да. Точно така сама лежить у корпусі. А де, хто його знає? Є трава кругом. Виходи були, люди, чутно ж виходи, а приходів не було. 3-4. За словами Юрія, вперше училище обстріляли 4 липня. Тоді росіяни гатили ракетами з гелікоптерів по центральному корпусу будівлі. Ну, понятно, зрозуміло, що до цього там вибухи там кругом десь в полі, десь в інших селах по сусідству вибухи постійно лунали. Ну, в нас це було перший раз 4 липня. Пізніше, я вже 4 липня, коли сюди приїхав, потім розпочалися вже обстріли з, скоріше всього, що з САУ і з мінометів, оскільки там є багато незірваних ще снарядів і тому подібне. Ми десь, наверное, минут 40 сиділи в подвалі під обстрілами. Крім училища, школи і дитсадка, наприкінці серпня росіяни обстріляли, не воєнний об'єкт з найомниками і хаймерсами, як вони пояснюють будь-яку атаку у своєму щоденному божевільному звіті, а єдиний магазин у селі. До цього дня він працював попри постійні обстріли,
а тепер закрився. В нього прилітало неодноразово, ну, пряме, ну, тут були осколочні, в основному, ну, вибивало вікна, десь пошкоджували шибки, скло пошкоджували. Ми постійно, ви бачите, пленка вже висіла, постійно її вішали, цю пленку. Але 27-го числа, коли згоріла школа, згоріло гуртожиток училища, згоріла майстерня, люди повивозили своє майно, продукти, то, що от постійного обстрілу пропадали, ну, ви розумієте, що зараз літо, морози дітям завозили, завозились якісь м'ясні продукти. Вони постійно, то, що не було світла, по 3-4 дні не було світла, і це вже носить постійну, ну, постійно це. Пропадали ці харчі, і підприємець вирішив, що, ну, буде закривати. Комунікації у селі – явище непостійне. Після кожного обстрілу тут зникає світло. Але щоразу місцеві електрики ремонтують ЛЕП. Ви бачите, це 10 кВт лінія, можете подивитися, посічені провода. Лежить опора. Дякуємо ще раз електрикам, що вони вчасно налагоджують в таких умовах світло. Приблизно 700 метрів звідси. Ви бачите посадку по той бік заглиблення, і це вже територія Росії, звідки по селу прилітають міни і артилерія. 30 серпня, коли ми приїхали у село, було на диво тихо. Місцевий житель Микола стверджує, нам пощастило. Частенько у нас через день-два, так що які стріляють і стріляють. Це от часто щось люди появилися, так у нас ще на вулиці нікого немає, ніхто не ходить, не, тому що опасно, всі переживають, бояться. І справді, о 7 годині вечора зустріти на дворі хоч когось майже неможливо. Виїжджало у нас багато, і в дальнішому, я думаю, що ще виїжджатиме, тому що вчора, ні, сьогодні він теж відвозили, там напроти школи бабак живе, теж виїхали. Люди просто не витримують? Не витримують, і тим більше, хто в центрі, воно ж якраз там стріляють. Якщо теж раз вийшло так, що. Поэтому всі виїжджають. Оборонці Сумщини розповідають, росіяни чи не в першу чергу обстрілюють саме мирне населення. Не забуваючи, звісно, відпрацьовувати і по військових. Вони використовують в плані артилерійської штучки, це є НОНА. То є, ну, то самохідна установка десь 80-х років, ще радянська зброя, але достатньо нова, пізнього Радянського Союзу, 120 мм. Вони використовують і снаряди, і міни, 120 мм. По нас не працювали гради, а по нас, от, по нас, що тут, а десь поблизу, я думаю, буде, а то ми тільки на слух можемо оцінити. Військові впевнені, що зараз росіяни посунуті від кордону і не мають наступального потенціалу. Хоч обстрілювати Сумщину намагаються кожні 2-3 дні. Ну, зараз набагато спокійніше і обстрілів трішки менше. І вони трішки відсунулися назад, ми їх трішки відігнали. Ми готові на всі 100 давати відсіч будь-якому ворогу, не тільки росіянам, якщо це доведеться. Але будемо надіятися, що вони вже цього не повторять, цієї своєї помилки. Ну, на вашу думку, в них вже, ну, якось... Потенціал зменшився, я думаю, і особового складу теж в них набагато менше. Не більше особового складу на інших напрямках використовують, так що... Думаю, що тут серйозно нічого не може бути, крім обстрілів, які тут бувають. Вчора ми були на Іскрисківщині, а сьогодні вирушаємо у Атинське. Це ще одне прикордонне селище Сумської області. Ще півроку тому його жителі ходили до родичів з Росії пішки. Нині ж дорога до селища частково замінована, тож ми вирушаємо туди із супроводом. Атинське Сумської області лежить всього в кількох сотнях метрів від кордону з Росією. Тобто, фактично, територія країни-агресора виглядається з вікна машини. І тут вже ловить російське радіо. Офіційно тут мешкає 100 людей.
В реальності залишилося 5 домогосподарств і 1,5 мешканців. Те, що раніше було селом, стало чи не хутором. Місцеві жителі розповідають, що до обстрілів вже звикли і навчилися відрізняти усі звуки. А зараз ви чули, да, якісь? Да, воно десь далеко. Бах. Бахкає потрошечку. Починаєте, до вечора? Так, да, до вечора може щось буде. Буває 3 дні підряд б'ють. Буває неділя не б'ють. Буває періодично літають. Це місцевий житель Михайло. Він має родичів по той бік кордону. Раніше ходили одне до одного пішки. Чоловік навіть працював у Росії. Тепер жодних зв'язків з ріднею немає. Мого батька, сестра там живе. Брат двоюродний, 2 сестри двоюродні. Ну, звісно, одна царство небесне вже поховано. Так що, як було добре, так туди їздили. Зараз ж не поїдеш нікуди. Ви в сенсі прям звідси їздили туди, да. Ходили одне до одного? Да, ходили. Я навіть і робив з батьком в Росії. Ми як, м'ясом займалися. Там тітка така, вона нас брала на роботу, різали поросят. Тепер... Зараз ви вже не їздите. А зараз ніяк не приїдеш. Ти туди навіть не желати не їхати. Сам Михайло Затинського виїжджати не планує. Чоловік каже, що його сусіди такої ж думки. Буває по неділі без світа сидим. Як починають прильоти, приходять. Буває неділю, буває півмісяця світа не було. Ну, все одно приїжджають, все одно ремонтують. Раніше життя у Атинському кипіло довкола психоневрологічного інтернату, де працювали і місцеві, і жителі навколишніх сіл. Тепер інтернат зруйнований, а його підопічні екстрено евакуйовані. Інтернат росіяни обстрілювали 9 разів, тричі прицільно. 24 квітня внаслідок прямого влучання ніхто не постраждав. Підопічні і персонал вчасно спустилися в укриття. Проте будівля була пошкоджена. Наслідки обстрілу демонструє завгосп інтернату Олексій. Ось отут на цьому місці лежав нерозірваний снаряд. І така його траєкторія польоту була вже із того. Він з основного корпусу пробив дах, пробив тут дах, пролетів ось в це отверстие. І там оце ж зупинився, але не розірвався. Але вже 3 липня росіяни вирішили – треба знищити заклад повністю. Раніше тут була стіна, а за стіною – одна зі спалень Атинського психоневрологічного інтернату. Загалом у будівлі мешкали 59 підопічних. 3 липня внаслідок прильоту 2 з них опинилися під завалами власної спальні. Зранку, десь біля 8-ї, цей період часу перебував тут охоронець та ще деякі співробітники і 59 підопічних людей. Було декілька влучань, одне з них попало в цю будівлю, постраждало, було поранено 2 підопічних. Одного було там осколково поранені руки. І в шию, ну, там було ще одне поранення, теж неважке. І громадян України, наших підопічних, відправили до лікарні, вони майже зразу повернулися. Так що наступного дня, 4-го, вже зранку, була евакуація. Ми всіх евакуювали підопічних. Це відео 4 липня. Тут підопічних інтернату екстрено евакуюють. Цим опікувалися співробітники ДСНС. Рятувальник Роман Чигрин пригадує, евакуація була непростою. Ми приїхали, було постраждалих 2 людей, ми їх розчистили все, і місцевий житель, тому що тут немає допомоги медичної, вирушив Білопілля у центральну лікарню. Але тут ще був випадок, що була людина, яка не могла пересуватися, в неї був поломаний таз. Він вже місяць лежав
Ми його 3-го числа перенесли у безпечне місце, 4-го зранку, так як також сюди медична служба не приїхала, ми на своєму пожежному автомобілі його поклали і на носилках перевезли у Білопілля, а потім тільки у Білопілля приїхали, зустріла нас медична служба, коли ми вже були там, де вони дислокуються, нове місце дислокації, і переложили потерпілого в медичну машину. Поранених підопічних вивозили з Атинського того ж дня. Як пояснив завгосп інтернату, вони на момент вибуху спускалися зі своїх спалень на перший поверх і опинилися під завалами. Травми були характеру такі осколкові. Ні, не біля вікон. Ось тут у нас на тому теж передвичайний час. Ось тут одного, що ми доставали, його привалило кирпичами при прямому попаданні. Ну, вони тут знаходились, вже в дорозі. Ось це в нас коли. І попадання, коли було пряме, частина яких підопічних, які стягували, то тут так попало, що тут всі остальні, що були там, всі в безпеці, цих зводили теж. Проте навіть після евакуації усіх мешканців інтернату росіяни не перестали його обстрілювати. Останній обстріл був 27 серпня, розповідає охоронець Геннадій Коріньков, який тоді був на роботі. З смінником коло бухгалтерії стояли там на тут, якраз на ворот. І прямо тут перший одразу. Хопа, і все. Ну а куди ми? Техніку свою побросали і в підвал. Ну і тут пішло. Ну, наверное, штук 12. Зараз персонал інтернату збирає вцілілі речі, аби перевезти їх у нове житло підопічних. У цій будівлі заклад навряд чи колись поновить свою роботу. Голова Білопільської громади Сумської області Юрій Зарко стверджує, що у прикордонних селах зараз по-справжньому небезпечно. Це житлові будинки, практично там, де нас загиблі, це старі верки. Там старенький дідусь вийшов козу прив'язати там, чи відв'язати, ну, вивів сарай і його вбило. Потім у Рижівці, це буквально на самому кордоні, там вже ми кажемо не за кілометри, там буквально десятки чи сотні метрів до кордону. Там також чоловіка вбило, фермера біля власного трактора. Люди отримували поранення по Білопіллю, безпосередньо по місту. Їхала хлопець на автомобілі, ну це він просто абсолютно чудом залишився живий, тому що побачивши той автомобіль, він весь повністю пронизаний осколками, причому дуже великими, але хлопець ну просто дивом лишився живий. Потім дівчинка маленька там також отримала таке поранення руки. Мешканці прикордонних селищ, особливо ті, у яких є маленькі діти, вже давно евакуювалися звідси. Проте багато людей залишаються у прикордонних селищах і виїжджати не планують. Вони пояснюють, що комусь треба доглядати господарство, яке ще знадобиться, коли війна завершиться перемогою. Не надто лякає їх навіть імовірна холодна зима. Якщо б світа не було б, води тут не буде, тоді б прийшлось би кудись, звісно, уїжджати. А так, поки світ є, тут ми привикли, господарство багато, так що огороди, усе тут. А зимою? Якщо зима буде холодна і будуть продовжуватися обстріли? Ну, тоді будемо смотреть, чи їхати куди-то, чи не їхати. Дров вистачає, так що не замерзнемо.